час швидкого життєвого ритму вислів «автомобіль – це не розкіш, а засіб пересування» набув особливої актуальності. Однак придбати новий автомобіль не кожному по кишені, тому доводиться обирати авто на вторинному ринку. Але купівля автомобіля, як то кажуть, з пробігом – це завжди ризик, адже продавці намагатимуться приховати темне минуле товару. І замість чотирьохколісного помічника ви можете отримати джерело постійних і невиправданих витрат. Тож, яких правил необхідно дотримуватись, купуючи автомобіль, що вже був у використанні? Дивіться далі. Другий автомобіль Борис вирішив шукати через інтернет. Адже сторінки інтернет-майданчиків рясніють пропозиціями продажу транспортних засобів на різний смак і гаманець. Знайшов кілька варіантів, потім обзванював людей, спілкувався з ними лично, спрашував інтересуючу мене інформацію об автомобілі. І далі по спілкуванню з клієнтом для себе вирішив, стоїть ли їхати дивитися цей автомобіль, либо відмовитися від цієї затії. Іноді розмова з продавцем телефоном допоможе вирішити, чи влаштує цей варіант. Новачкам краще підготуватися до розмови, обміркувавши список питань. Насамперед, з'ясувати у продавця якомога більше подробиць. Стан кузова, мотора, в останню чергу ходовая. Що з документами обов'язково, тому що треба розуміти, щоб человеку, которого ти покупаєш, був дійсно владельцем автомобіля, щоб ти його мог потім без проблем переоформити на себе. Борис підібрав для себе три варіанти – у Києві, Запоріжжі та Одесі. Але слід бути готовим – не все, що на картинці в оголошеннях і про що розповідають продавці телефоном, чекає на вас у реальності. В Києві була машина, яка оказалась по кузову в дуже печальному стані, хоча чоловік говорив, що там незначительні лакокрасочні проблеми, а на самом деле, дійсно була гнила машина, я відмовився просто від цієї затії. Володимир покупець досвідчений. За 20 років змінив близько сотні машин. Усі купував виключно на авторинку. Розповідає, вибір будь-якого товару починається з візуального вивчення. Перше діло – дивимося стекла. От бачите, везде, як би 8-го року автомобіль, як би стекло рідне, це рідне, це рідне. Это уже как бы плюс, что стекла не разбивались, машина в серьезных ДТП не была, потому что стекла не бились. Теперь смотрим пробег. Вот, допустим, 87 тысяч пробега. Что мы смотрим? Торпеда, состояние педалей, резиночки как бы до 100 тысяч пробега, по ним видно по потертостям. Салон тоже как бы нормально, я считаю. Задние сиденья, карты как бы тоже в нормальном состоянии. При огляді автомобіля особливу увагу приділіть кузову, адже це 50% від вартості машини. Майстерно реанімовані автомобілі після ДТП можуть виглядати досить пристойно, але після відновлення вже не матимуть попередньої міцності. Автомобіль розбили, щоб не заморачуватися з рихтовкою, виводінням. Просто відрізають частину автомобіля і частину іншого автомобіля приварюють. Такий автомобіль краще не купувати, тому що неізвісно, якого качества і якої кваліфікації був сварщик. Все це з часом. Автомобілі, які проїжджали вже по кілька років, вони трескаються, відривають, і не дай Бог, яка-то ДТП. Такий автомобіль представляє опасність. На що ж звернути увагу, аби замість автомобіля не купити залізну домовину? Можно элементарно, тоже прибором, который меряет краску. Это если деталь крашена, значит надо понимать, почему она крашена. Смотреть внутри, надо снимать вот эти вот резиночки. Вот когда вы снимаете, вы видите вот такие вот круглые отверстия. Это контактная точка. Очень сложно ее повторить заводскую. И поэтому здесь можно найти определенный там какой-то шовчик, где-то там капочку сварки, другую, не такую же, как заводская. Це вже повинно насторожити, іскати треба далі, знизу іскати, простіть мастерів. Також придивіться уважніше до зазорів і стиків між кузовними деталями, адже саме вони підкажуть, чи мінялась та чи інша частина корпусу авто. Є железо, яке оригінальне, там крилля оригінал, капот оригінал, фари оригінал, а є, можуть поставити підділку, яка не відповідає цій машині. Воно не відповідає зазорам. Ви можете звернути на це, що зазори повинні бути однакові, візуально глазу бути приємно, ніяких ступенек не повинно бути, ніяких переходів. І якщо присмотреться на кожну деталь фари,
там, капота на крыльях, если хорошо присмотреться всем там поверхностям, на них есть логотипы с завода. Смотреть надо, если пробег машины маленький, значит, должно все по машине соответствовать этому пробегу. Если много сколов и стертая резина, и большая выработка тормозной всей этой системы, а пробег показывает там маленький, значит, 100% на этой машине отмотали пробег, отхимчистили, отмыли, отполировали, ну, где-то там упустили какие-то мелочи. Аби не витратити купу часу при первинному огляді, фахівці рекомендують користуватись товщиноміром лакофарбного покриття. Цей прилад допоможе визначити, чи перефарбовували ту чи іншу деталь кузова і чи була автівка в ДТП. Он измеряет краску, толщину краски, толщину шпаклевки, толщину грунта. Если машина ремонтированная, значит, этот прибор покажет определенные показания. Но если у вас нет денег на этот прибор, тогда приходится ехать на СТО, просить помощи мастера. Оглядати автомобіль краще при денному освітленні. Бажано, щоб біля нього можна було вільно пересуватися на відстані хоча б 2 метрів. Тоді більша ймовірність розгледіти усі можливі недоліки. Під капот теж потрібно заглянути. Треба дивитися, щоб були всі заводські таблички. От ця зборка українська, щоб була заводська табличка. Болти, вроде, теж не кручені. От видно по болтам, що нету, не крутили. Знаєш, крилля родні. От це теж можна дивитися першим ділом. Що, якщо була б машина, допустим, бита, і мінялось би крило, то можна... Двигатель не в маслі. Ну, тут помитий двигатель, видно, що двигатель мився. Тут крило теж, вроде, не крутилось. Тому крилля цілі. Капот. Ну, капот теж заводський. Автомобіль має бути чистим, адже під брудом можна приховати чимало недоліків. Також зважте на наявність корозії. Буває, машину готовлять. Тобто її можуть вскрити, обробляти днище, і буде тяжело узнати. Це состояние половичков внутри, то есть под коврами, если там есть какие-то много пятен, запрелости, то есть если машина намокала и потом ее сушили, ну в любом случае это будет видно, если хорошо копнуть. Если вы выбираете машину, не жалейте времени и денег, ну вы прикипели к машине, то надо смотреть до конца. Надо загнать ее на подъемник, посмотреть, ну, то есть, чтобы профессионал глянул на нее в плане ходовой. Еще немаловажно загнать машину на стенд схождения и развала. Почему? Потому что при сильных ДТП смещается кузов, и визуально это тяжело заметить. А электронный стенд, он видит, что, допустим, колеса или оси не в плоскости. Обов'язково зверніть увагу на номер кузова. Іноді нечесні автопродавці купують крадені автомобілі і перебивають він номер транспортного засобу для подальшого перепродажу. Ситуація з автобізнесом кримінальним залишається напряженою. Дуже багато автомобілів на сьогоднішній день їздять з перебитими номерами, з зміненими документами. Ситуация такая началась примерно с лета 2012 года, когда отменили обязательный осмотр транспортных средств. Была заметна такая ситуация, что со штрафплощадок поисчезали машины, которые, скажем, не растаможенные, которые были тоже выявлены как перебитые. Этот весь транспорт, он, конечно, находится где-то у каких-то людей. Соответственно, покупая автомобиль, ви ризикуєте попасти іменно на такий от транспорт. Аби не купити кота в мішку, краще здійснити спеціальну експертизу автомобіля. Є два способи. Просто осмотр, це свірка номерних агрегатів, свіряють кузов. І є експертне дослідження, яке вже більш углублене, експерт смотрить все повністю во всі залазить, так сказати, скриті полості, де там скриті номера, все це слідується, перевіряється, щоб автомобіль не був там сварен частично із двох, із трьох автомобілів, як буває, практикується, щоб не перебиті номера були, не, там, на двигателі не спілені, щоб об'єм відповідав автомобілю, ну і повністю всім реєстраційним документам. Фахівець експертного центру легко визначить, чи не знаходиться автомобіль у розшуку, чи не змінювався він номер автомобіля. Номер кузова знаходиться під сидінням пасажира. Він тут глибоко знаходиться, ось тут. Мошенники люблять такі автомобілі, щоб просто скрити під полом.
Эксперт разбирает частично автомобиль и смотрит крепление номерных деталей, чтобы везде была заводская точечная сварка. Тут вот видно пыль, никто давно не лазил, никаких подкрасок, цвет совпадает автомобиля, потому что бывает варивают от красного автомобиля, от желтого, и эксперт по слоям лакокраски тоже это может определить. Варивают маленькие фрагменты, большие, в зависимости от того, какой кусок есть. Бывает варивают, ну, прям целый сегмент. Також експерт встановить справжність документів на автомобіль, а після усіх перевірок видасть спеціальний експертний висновок. Це може вберегти вас від автомобільних шахраїв. Довіряй, але перевіряй. Саме так і вчинив наш герой. Незважаючи на те, що сам займається ремонтом автівок, Борис перестрахувався. В МРЕО робили запрос по угонам, не состоит ли машина в аресте, в угонах, то есть чтобы она беспроблемно переоформлялась. По СТО, да, загоняли на станцию техобслуживания, поднимали на подъемник, осматривали, ну, визуально и снизу ходовую мотор. Переоформлення автомобіля не менш важливий момент, ніж його вибір. Тут також існують ризики. Перший – оформлення довіреності на придбаний автомобіль. Варто пам'ятати, що довіреність не дає права власності, а значить, автівка все одно належить попередньому господарю. Якщо з собственником щось случається, у вас будуть питання від наслідників, наслідники можуть забрати цю машину. Якщо у собственника виникають проблеми з кредиторами, на його имущество накладається арест, у вас первый же официальный пост ГАИ поставит эту машину на штрафплощадку и передаст ее государственному исполнителю в счет взыскания долга. Вы можете попытаться в суде вернуть деньги, которые вы за нее заплатили, если вы оформили хотя бы грамотно написанной распиской. Навіть оформлюючи договір купівлі-продажу автомобіля, аби уникнути додаткових зборів і комісій, покупці часто припускаються помилки, вказуючи меншу вартість автомобіля. Якщо вам не понравилась машина і ви змогли доказати, що це не той товар, який ви повинні були отримати по договоренності з продавцом, це складно, але можна, то по закону виникає двохстороння реституція. Кожна з сторон отримує назад все отримане по сделці. Но если вы в договоре, который оформляли в комиссионном магазине, указали минимальную стоимость автомобиля 1700 гривен, то, по сути дела, вернув машину хозяину, хозяин вам вернет 1700 гривен. 1 січня 2017 року Національний банк України заборонив розраховуватись готівкою за будь-які покупки вартістю більше 50 тисяч гривень. Ні фізлиця між собою, тобто граждані, ні граждані з юридичними лицями не мають права розраховуватися налічними деньгами в сумі більше, ніж 50 тисяч гривень. Всі операції, що перевищують ліміт, мають відбуватись через банківські рахунки. За порушення передбачено штраф від 1 700 до 17 тисяч гривень. Отже, не обов'язково мати диплом автослюсара, щоб вибрати непроблемний автомобіль і не розоритися на ремонті. Досить взяти до уваги прості поради і бути уважним до деталей. Як на мене, то краще скористатись допомогою спеціалістів, заплатити кілька сотень гривень, але вберегти десятки тисяч. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».